У коментарях ви мені писали, щоб я показав щось із доступних смартфонів Oppo. І ось якраз почав в Україні продаватись новий смартфон Oppo A5 Pro. І саме про нього буде йти мова у цьому відео. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Ці кліки займуть у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і українському контенту на Ютубі в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки. Ось в такій коробці приходить смартфон, тут повний комплект, все як ви любите. Окрім самого смартфона Oppo A5 Pro у комплекті знаходиться силіконовий чохол, голка для сім-карт, інструкція і інша документація, кабель для зарядки USB Type-C і навіть, увага, блок живлення на 45 Вт. У продажі існує два кольори цього смартфону. Ось такий оливковий зелений і другий називається дуже красиво і смачно шоколадний мокко. Задня поверхня має дуже приємну на дотик текстуру під шкіру, яка нібито обтягує весь корпус смартфона. Особисто мені подобається таке рішення, коли блок камери і корпус нібито одне ціле. Задня кришка повністю матова, на ній не залишаються взагалі відбитки пальців, телефон можна носити без чохла дуже сміливо. Також мені сподобалось рішення з золотими рамками навколо камер, виглядає воно не пафосно, а супер стильно. Проте це особисто моя думка, а що скажете ви з приводу цього дизайну, напишіть у коментарях під цим відео. Товщина смартфона 7,8 мм і 195 грамів його вага. Ну і найцікавіше, хоч це і доступний смартфон, але він офіційно отримав сертифікацію IP69, він не боїться води взагалі. З ним можна плавати, пірнати, купатись і знімати під водою. І на додачу ударостійкість військового стандарту. На задній частині розміщений блок з камерами і спалахом. Знизу логотип Oppo. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки і мікрофони. Зліва слот під сім-карти. І ви тільки не подивіться на цей слот, він повноцінний, одразу підтримує дві сім-карти і microSD флешку. Дисплей отримав діагональ 6,67 дюймів, це LCD IPS матриця з роздільною здатністю 720 на 1604 пікселі. Зате частота оновлення у екрана підвищена 90 Гц. Також екран захищений склом Gorilla Glass 7i. У налаштуваннях можна змінювати частоту оновлення, стандартну, автоматичну або високу 90 Гц. А ось так екран поводить себе під різними кутами огляду. Картинка залишається чіткою і яскравою, і насиченою під будь-яким кутом. У верхній частині екрану врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Дисплей цей хоч і не Full HD, але достатньо якісний. В цілому і яскравість, і насиченість у дисплея на висоті, і плюс відгук сенсора тут також класний. Серцем Oppo A5 Pro являється 8-ядерний 4G процесор Snapdragon 6S 4G Gen 1. Це достатньо недорогий процесор, він не підтримує 5G мережі, але в принципі для України це не дуже має значення. Бо до повноцінного 5G в Україні нам, мабуть, ще далеченько. В Antutu Benchmark Oppo A5 Pro набирає 277 096 балів. Звісно ж, смартфон Oppo A5 Pro далеко не ігровий телефон, хоча при великому бажанні на ньому можна зіграти в деякі популярні ігри на низьких налаштуваннях графіки. Світ танків, PUBG Mobile або Asphalt. До речі, у смартфона є спеціальний ігровий режим Hyper Boost і штучний інтелект для підвищення частоти кадрів у іграх. Oppo A5 Pro отримав стереозвучання і воно достатньо гучне. Також тут є чіп NFC, що набагато розширює аудиторію користувачів. Апарат сертифіковано в Google, а це означає, що сюди з легкістю можна підв'язати будь-яку карту і розплачуватись телефоном на терміналах. Як я вже казав раніше, сканер відбитків пальців знаходиться у кнопці живлення. Натискаємо і телефон моментально розблоковується. Також є розблокування пальців через фронтальну камеру. Наводимо на лице, натискаємо кнопку і телефон розблокувався. У смартфоні на вибір є 128 або 256 ГБ постійної пам'яті. Також тут 8 ГБ оперативної пам'яті, яка віртуально може розширюватись іще на 8 ГБ. Батарея всередині вбудована на 5800 мАч. І це, як на мене, для недорогого телефону дуже хороший результат. Також телефон підтримує зарядку у 45 Вт.
У батареї хороша оптимізація, плюс-мінус на 2 дні одного заряду буде достатньо, звісно, якщо ви не будете годинами грати в різні іграшки. Тут можна обрати режим акумулятора, який вам одразу покаже, на скільки годин вам його вистачить. При перегляді Ютубу на 50% яскравості від мережі Wi-Fi смартфон в середньому за 1 годину втрачає 7% свого заряду. За роботу софту на смартфоні відповідає ColorOS 15 на базі свіжого 15-го Android. І, до речі, з моменту розпаковки на телефон вже прилетіло одне оновлення. Та й взагалі у компанії Oppo з оновленнями системи було завжди все добре. У мене в руках офіційна версія цього смартфону, яка офіційно продається в Україні. Телефон підтримує всі Google застосунки, включаючи Play Market. Також з коробки тут є додатковий App Market, який може стати альтернативою Play Market. Апарат підтримує всі мови, включаючи українську і англійську. І, звісно ж, працює з усіма операторами в нашій країні. І, до речі, на телефоні навіть є компас. Далі у нас трохи штучного інтелекту на смартфоні. По-перше, це програмка AI Studio. Така собі фанова програмка, де ви можете сфотографувати своє лице і підставляти його під різні сценарії. У галереї ви можете також редактувати фотографії за допомогою штучного інтелекту. І виходить, у телефона це досить непогано іноді. Наприклад, давайте спробуємо прибрати звідси ось цю синю машину. Ну, слухайте, плюс-мінус вийшло непогано, як на мене. Також за допомогою штучного інтелекту трохи можна залатати дороги у Полтаві. Ось так значно краще. Тріщини є, але хоча б ями ми прибрали. Ще одна прикольна фішка зі штучним інтелектом у цій моделі – це Link Boost. Вона робить штучне підсилення сигналу у смартфоні, коли це необхідно. Наприклад, у дуже людних місцях або у місцях, які далекі від вишок. GPS на телефоні добре працює, швидко під'єднується до супутників і класно тримає зв'язок. Кастомізувати зовнішній вигляд робочого столу тут також можна змінити шрифти, ну і звісно можна змінювати теми. Датчик наближення дуже швидко і коректно спрацьовує, ну і сенсор освітлення, як ви бачите, працює також швидко. Головна камера тут на 50 мегапікселів, фронталка на 8 мегапікселів. Фотографує смартфон для свого бюджету, в принципі, непогано. Звісно, не флагманська якість, але при денному освітленні можна отримати хороші фото. Відео смартфон вміє писати у Full HD якості при 30 FPS без оптичної стабілізації. Ну а щоб вам було зручніше оцінити якість камери на цьому смартфоні, пропоную вам подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон. Тестування звука на смартфоні Oppo A5 Pro. Oppo A5 Pro вже офіційно продається в Україні по офіційній роздрібній ціні 8499 гривень. Багато це чи ні? Напишіть вашу думку у коментарях під відео. Із явних плюсів тут є чіп NFC, тут стереодинаміки, тут непогана камера, тут захист IP69 від води та пилу, хороша батарея, класний, як на мене, дизайн корпусу, свіжий 15-й Android і оновлення, які ще точно будуть сюди приходити. Пишіть у коментарях ваші враження, ваші думки. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Це був смартфон Oppo A5 Pro 4G. Це був канал Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.